Кросівки Nike Women's CMD Runner 2 Mid Prem мають високий профіль. Верх виконаний з комбінації витисненого синтетичного матеріалу і вставок з міцної парусини. Класичне колірне рішення відповідає сезону. У моделі передбачена вбудована спеціальна ущільнююча вставка в щиколотці для підвищеного комфорту і підтримки, а також м'який ущільнений язичок. Нова версія зберігає впізнаваний силует і майже всі оригінальні деталі, крім матеріалу проміжної підошви. Замість матеріалу EVA використаний інжектований піноматеріал Phylon, що забезпечує відмінну амортизацію і знижує вагу кросівка. Протектор підошви має модифікований вафл-малюнок і забезпечує чудове щеплення з поверхнею. Канавки в його рельєфі надають підошві максимальну природну гнучкість.